Ініціювати розірвання договору з приватним підприємством «ПІК» на 34-й маршрут. З таким проханням депутат міськради Євген Римар звернувся до членів постійної комісії міської ради з питань промисловості, транспорту, енергозбереження, зв'язку, сфери послуг, підприємництва і торгівлі. Чим завершилось обговорення цього питання на комісії, розкажуть наші кореспонденти. Неякісне надання транспортних послуг спричиняє перешкоди для мешканців. Після 18-ї години вони не можуть дістатися у віддалений район міста на вулицю Козарського, де у 34-го маршруту кінцева зупинка. Автобуси просто не ходять. Вечером після 6 доїхати на Козарського невозможно. Тобто ми не раз вже спілкувалися з перевозчиком, ніхто не хоче як-то брати на себе обов'язки, виконувати умови договору. Тому я би хотів попросити вас, уважаємі колеги, винести на ісполком все-таки розтворнути договор з ЧП «ПІК» по обслуговуванню маршрута номер 34 міста Ніколаєва. Об'явити новий конкурс для того, щоб вийшов нормальний перевозчик, нормальна компанія і виконувала умови договору, щоб люди могли доїхати до мікрорайону нормально. В управлінні транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікацій Миколаївської міської ради визнають, що проблема існує. Вони запросили на засідання комісії директора фірми-перевізника Віктора Міроненка. На маршруті повинно працювати 15 машин, згідно паспорту маршруту. На сьогоднішнє час працює від 8 до 9 машин. 6 машин стоять в парку, одна в ремонті з двигателем і 5 ввиду відсутствия водителя. Також перевізник визнав, що на автобуси 34-го маршруту маячки GPS встановлені, але не працюють. Депутати рекомендували начальнику управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікації розглянути звернення Євгена Римаря і проінформувати про остаточне рішення щодо подальшої роботи з цим перевізником. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов, МСН.